На тлі зростання прожиткового мінімуму в Україні відбулось підвищення соціальних виплат та пенсій. Наскільки саме та для яких груп населення – дивіться далі. Ну, як ми відомо нам, що державним бюджетом закладається кожного року два рази в році піднімати прожиткові рівні. Перше підняття прожиткового рівня було це в липні місяці і друге – зараз 1 грудня. Тобто мінімальний розмір прожиткового рівня був до 1 грудня 1712 гривень, після 1 грудня, тобто він став 1769. Тобто розмір прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, а відтак і пенсій, збільшився на 57 гривень. Ні, ну це сміх, дійсно. 57, звісно, смішно, ну що купити на 57? 20 яєць? Но уже бы не смешили людей. Опять прибавляется зарплата этим депутатам, прокуратура. Куда такие зарплаты миллионами получают? Ну это вообще смешно. Ну нельзя так. Они не хотят, чтобы мы долго жили. Ну а мы вот сопротивляемся, трясемся, но не сдаемся. Що ж, реакція пенсіонерів передбачувана. А як щодо молоді? Як гадають юні хлопці та дівчата, чи можна сьогодні прожити на 1769 гривень? Я думаю, що це не суттєве зростання. 57 гривень – та це ж дуже мало. Ну, просто дуже мало. Потрібно в зв'язку з цим більше це робити, більше піднімати. 57 гривень, хіба що вони ще за якийсь час збільшать іще хоча б на гривень 500. Ну, я не думаю, що це суттєво піднімає, тому що деякі платять таку суму лише за газ, за світло. Абсолютно неможливо прожити. 60 гривень – це не суттєво. Це буквально, ну, 4 буханки хліба. Це нічого. Але 57 гривень – не фіксоване число, на яке з 1 грудня зросли пенсії. Підвищення залежить від різних факторів. Виплати, які йдуть, залежать від прожиткового рівня, а це у нас і особливі заслуги, і доплати донора, і доплати за по втраті годувальника, доплати учасникам АТО і так далі, вони так же само здійснюються перерахунки і в виплаті пенсії за грудень місяць вони отримують оці невеликі доплати. Грає роль ще те, скільки стажу людини роботи. Тому що ті, які мають понаднормативний стаж, жінки 30 років, чоловіки 35 років, за кожний понаднормативний стаж від прожиткового рівня ще 1% є доплати. Середня у нас по області порядка 28-30 гривень доплати, середня. Але вона може бути різна в кожного пенсіонера. Ось такі справи. Пані Анастасія додає, що на сьогодні спроможна держава заплатити, то вона і платить, але мінімальний розмір пенсії не можна зменшити. Тобто, якщо навіть розмір пенсії людини складає у нас і 500 гривень, і 700 гривень, менше, маючи стаж роботи, відмічу обов'язково стаж необхідної роботи, людина не може мати менше, ніж 1769 гривень на сьогоднішній день. Отут держава гарантує 100% їм виплату. Перерахунок пенсій проводиться органами Пенсійного фонду України автоматично. На Закарпатті в грудні близько 255 тисячам пенсіонерів і понад 4,5 тисячам військовослужбовців зробили перерахунки.